Організував змагання спортивний клуб «Новатор» до дня народження його футбольного тренера Валерія Лахмая. На його честь дали й неофіційну назву турніру. Негласно він називається «Лахмай збирає друзів». Тобто, а друзі – це його всі ці тренера, які везуть сюди маленьких дітей. Він колись з ними десь грав, десь стикався на полі, десь були противниками. А зараз вони всі працюють тренерами і як кажуть, «Лахмай збирає друзів». Отакий от у нас вийшов турнір. Валерій Лахмай більше 8 років навчає дітей футболу. У цьому ж спорті вже більше чверть століття. Починав в Хмельницькому Поділлі, Івано-Франківськ, Прикарпатті, СК Карпати, Львів, Динамо Київ, Дубль, Молдова, Польща, Германія. Ну, тобто в різних командах грав. Закінчив футбол і так, я треную дітей. Один із вихованців Валерія Лахмая, 9-річний Володимир, мріє про велику футбольну кар'єру. Розповів, хоче бути влучним, як аргентинський футболіст Ліонель Месі. Впевнений, на цих змаганнях рівних його команді не буде. Ну, ми дуже сильно любимо грати в футбол, займаємося вже по 2-3 роки. Ми хочемо виграти цей турнір. Готові скласти конкуренцію хмельницьким футболістам гравці з Рівненщини. Кажуть, буде нелегко та не відступлять, адже приїхали за медалями. Себе показати, на когось подивитися, результати своєї роботи подивитися, що дітки, чи додають, чи не додають. Звичайно, боротися за місця призові. Ми довго тренуємося і хочемо зайняти перше місце вже давним-давно. Завершиться дитячий турнір з футболу в Хмельницькому 22 січня. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.